Починаючи з 2012 року, усі медичні огляди проводять лише у медзакладах. Така постанова Кабінету міністрів. У школах та дитячих садках це робити заборонено. У поліклінічному відділенні Тернопільської міської дитячої комунальної лікарні у спеціально облаштованих кабінетах дітей оглядають окуліст, лор, ендокринолог, ортопед та хірург. Оскільки зараз сезон відпусток і охочих пройти медогляд дуже мало, кабінети правоглядів працюють з 8:30 до 11:00 години. Цього цілком достатньо, тому що черги не створюються. Максимум у нас буває 5-6 дітей, черга під дверима, але зроблено це так у нас, що всі кабінети знаходяться один біля одного, і практично, якщо є 5-6 дітей, мама на протязі 20-30 хвилин може пройти медичний огляд. Він може трошки затягнутися, якщо у дитини знайшли будь-яку іншу патологію, тоді по направленню лікаря профілактичного огляду він не проводить лікування на місці, він тільки констатує факт, а потім у нас на 4-5 поверсі у нас знаходяться лікарі-спеціалісти, які проводять безпосередньо де вже диспансеризацію, лікування і повне обстеження дитини. Профілактичні огляди у дитячій поліклініці проводять лише у присутності батьків і дуже часто саме на таких обстеженнях хвороби у дітей виявляють вперше. Серед дітей шкільного віку найчастіше зустрічаються хвороби органів зору і хвороби, зв'язані з опорно-руховим апаратом, це порушення постави, сколіотичні постави. Це є найчастішими хворобами, які виявляють при профілактичних оглядах. Ну, в ендокринологічних захворюваннях це вже рідше, шкірні хвороби також рідше, але також вони досить часто зустрічаються і багато ще хвороб виявляється при профілактичних оглядах. До уроків фізкультури школярів тепер допускають лише за наявності медичного висновку. Причина – дитяча смертність на уроках фізкультури у зв'язку з невідповідними до стану здоров'я фізичними навантаженнями. Більшість довідок видається учням, які мають кишково-шлункові захворювання або нервові розлади. Найчастіше від уроків фізкультури звільняють на тиждень-два або на 1-2 місяці, хоча буває і на півроку, каже Володимир Кучма. Повністю звільняють від занять спортом лише після операційних або інвалідів. На сьогоднішній день приблизно десь 45-47% тільки таких довідок діти отримали. Це трошки більше навіть, ніж минулого року, але користуючись таким моментом запрошую батьків, щоб вони звернулися до дільничних лікарів і чим поскоріше оформили ці довідки, щоб не було ажіотажу в кінці серпня чи вересні місяці. До початку навчального року залишився місяць, тому лікарі радять ні з профілактичними оглядами, ні з довідками для заняття з фізкультури не зволікати.